Selain mengecam Rusia, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky juga mengecam keras Iran. Serangan udara besar-besaran Rusia ke Ukraina dalam 2 hari terakhir membuat Ukraina dalam bahaya. Zelensky menyebut, selain rudal Rusia, Kyiv juga diserang drone Shahed dari Iran. Zelensky mengecam keras Rusia atas serangan besar 2 hari berturut-turut. Presiden Amerika Serikat Joe Biden menjanjikan bantuan peralatan tempur canggih ke Ukraina merespon serangan ini. NATO juga merespon lewat konferensi pers menyiapkan paket bantuan ke Ukraina melawan Rusia. Zelensky mengunggah video terbaru sedang berada di kota Kyiv dan selamat dari serangan Rusia itu. Fasilitas energi di seluruh negeri, wilayah Kyiv dan wilayah Khmelnytsky, Lviv dan Dnipro, Vinnytsia, wilayah Ivano-Frankivsk, Zaporizhzhia, wilayah Sumy, wilayah Kharkiv, wilayah Zhytomyr, wilayah Kirovohrad di selatan jadi target Rusia. Mereka menginginkan kepanikan dan kekacauan, mereka ingin menghancurkan sistem energi kita, kata Zelensky. Zelensky mengimbau warga tetap berada di tempat persembunyian dan mematuhi imbauan pemerintah. Melansir Reuters, ini adalah serangan rudal terbesar Rusia ke wilayah Ukraina sejak awal konflik Februari lalu. Juru bicara militer Rusia Letjen Igor Konashenkov menyebut serangan 2 hari ini merespon apa yang dilakukan Ukraina di jembatan. Та реакцію. І за допомогою ПЗРК «Стінгер» збив 2 крилаті ракети терористів. Одна людина врятувала десятки життів. Я дякую за це. По всій країні доволі швидко і ефективно відбуваються відновлювальні роботи. Якби ще не сьогоднішні удари, то вже поновили енергопостачання, водопостачання і зв'язок, які терористи пошкодили вчора. А сьогодні Росія доб'ється додатково лише одного, трохи затягне наше відновлення. Де були руйнування, всюди буде оновлена інфраструктура, де були втрати, вже є або ще будуть будівництва, де були будь-які надії ворога, будуть руїни російської державності. Я дякую усім, хто на своєму рівні забезпечує відновлення після ударів терористів. Я дякую рятувальникам, більш ніж 1000 працівників ДСНС, які моментально прибули на виклики і почали знешкодження наслідків терористичних атак. За поданням міністра внутрішніх справ я хочу особливо відзначити самовіддані та рішучі дії старшого прапорщика Бориса Шаповалова, командира відділення у Запорізькій області, сержанта Олександра Сміяна, пожежного рятувальника Запорізька область, прапорщика Юрія Лузинського та молодшого сержанта Олексія Білецького, респіраторників гірничо-рятувального відділення місто Київ. Дякую всім лікарям, які надавали допомогу пораненим і травмованим. Дякую всім енергетикам і працівникам комунальних служб за якісну реакцію і швидку роботу. Я дякую працівникам місцевої влади, очільникам місцевого самоврядування та урядовцям, які працювали разом, дійсно у єдності і на відмінно. Наразі більшість міст і сіл, які терористи хотіли залишити без електрики і зв'язку, вже з електрикою, вже зі зв'язком. В деяких містах, в деяких районах роботи ще тривають. В деяких містах і районах енергетиками застосовуються тимчасові обмеження енергопостачання за графіком. Це необхідно виключно для того, щоб підтримувати стабільність енергосистеми. Уряд все це контролює. Стараємось відновити нормальні умови максимально швидко. Я дякую також і всім українцям, які вчора дослухалися і обмежили власне споживання електрики в пікові години з 17 до 22. Завдяки нашій з вами сумлінності вдалося зберегти в середньому по країні 10-ту частину енергії, що дозволило системі працювати стабільніше. А мета наша з вами має бути берегти чверть електрики саме у ці пікові години. Сьогодні і ближчим часом варто це робити. І, будь ласка, переносьте споживання енергії технікою, що потребує багато електрики, на інші години доби. Це не складно для окремої людини і це дає великий результат в межах всієї нашої країни.
Взяв участь сьогодні в роботі позачергового саміту Групи Семи, який був скликаний німецьким головуванням за нашою ініціативою. Обговорили реагування найсильніших демократій на цю нову російську ескалацію. За таку нову хвилю терору має бути і нова хвиля відповідальності для Росії. Нові санкції, нові форми політичного тиску, нові форми підтримки України. Завтра в форматі Рамштайну відбудеться обговорення оборонної підтримки України. Очікую від партнерів прогресу в питанні про протиповітряну і протиракетну оборону, домовленості щодо нового постачання іншої необхідної нам зброї і боєприпасів. Держава-терорист має бути позбавлена навіть думки про те, що будь-якою хвилею терору може чогось досягти. Окреме завдання для розвідки – встановити усіх, хто задіяний у цих ракетних атаках проти України у схемах з іранськими дронами. Індивідуальна відповідальність терористів має бути так само, як і відповідальність держави-терориста. Працюємо заради цього. Провів сьогодні окремі розмови з прем'єр-міністром Італії та прем'єр-міністром Австралії. Почув абсолютно чітку підтримку, абсолютно чітке засудження усіх проявів російської агресії проти України та міжнародного права. Маємо і докладну заяву Групи Семи, зокрема і про те, що усіх відповідальних за терор проти України буде притягнуто до відповідальності, починаючи з теперішнього політичного керівництва Росії і закінчуючи усіма, хто обслуговує ці терористичні інтереси. Людство і людяність сильніші, ніж будь-які терористи. Я дякую усім, хто воює і працює заради нашої перемоги. І ще одне. Сьогодні вдалося звільнити з російського полону 32 наших воїна. Робимо все для України. Можливе і неможливе. Дякую всім, хто працював на цей результат. Слава нашому прекрасному народу. Все зруйноване відновимо. Слава Україні!